Вітаю! Моє ім'я Ганна, я керівник соціального видавничого проєкту «Дивогра». І сьогоднішнє відео присвячене людям з синдромом Дауна, а також тим посібникам, за якими можна допомогти розвиватись дитині з синдромом Дауна. Наближається важлива дата – 23 березня, Всесвітній день людини з синдромом Дауна. І до цього дня ми підготували для вас огляд посібників, які розробляють наші партнери проєкт «Перспектива 21-3». Вже протягом 9 років в Києві вони здійснюють адаптацію навчальних видань для розвитку дітей з синдромом Дауна та іншими особливими освітніми потребами. Ну що, подивимось ближче, погортаємо книжку. Ви бачите, що буквар дуже візуальний. Кожне слово супроводжується малюнком. Слово і речення. Ми зараз дивимося з вами початок букварика, де діти ще не читають. Вони розуміють історії по малюнках. В дальших етапах дитина починає виділяти окремі склади та літери, поєднуючи їх в слова. Прочитаємо вірша. Ми. Уроми. Сир. Уроми, сир. Прийде час, коли ви завершите вивчення цієї серії. І карантин зовсім не привід, щоб зволікати. Важливо, що ці книжки з серії «Навчаємо з радістю» є продуктом соціального підприємництва. А це означає, що купуючи ці посібники для себе або даруючи їх навчальним закладам, ви підтримуєте розробку майбутніх видань проєкту «Перспектива». І батьки і фахівці вже чекають від розробників математику та продукцію з 5 по 9 клас. Так що об'єднуємося, здійснюємо закупівлі і разом створюємо світ кращим. Ці матеріали можна придбати на сайті Дивогра. Замовлення ми виконуємо безперебійно, працюємо в онлайн-форматі, а також на сайті ви можете побачити скріни сторінок і обрати для себе продукцію, яка вам більше підходить, або наш консультант з задоволенням розповість вам про особливості видань і підбере для вашої дитини саме той рівень, який буде більше підходити до її поточного рівня розвитку і допоможе їй зробити наступну сходинку в навчанні.